нагородженням хочу вам подякувати за ваше життя, яке ви сьогодні віддаєте за всіх нас, саме тут на фронті. Перед нагородженням хотів би сказати, що ми сьогодні проїхали сотні кілометрів, були на різних точках, бачили різних хлопців, різні бригади, різні наші героїчні, абсолютно героїчні люди, різні, але з однаковою цілею і метою – це перемога нашої держави над рашистами. Я всім вам від душі цього бажаю. На жаль, що перемога дається такою високою ціною, дуже висока вартість. Я хотів би, щоб сьогодні наприкінці дня ми вшанували всіх тих ваших знайомих, і не тільки ваших, а всіх побратимів, які загинули, захищаючи нашу державу і наше майбутнє, хвилиною мовчання. Дуже дякую. А вам бажаю перемоги. Це, напевно, як я сказав, всі різні, на різних точках нашого фронту, і на сході, і на півдні, на півночі, але ціль однакова, перемога, ну і міцності вам, не втрачати її. Слава Україні! Слава! Максима, вітаю, дякую за службу. Іван Іванович, маю честь нагородити вас. Служу українському народу. Дякую за службу. Вітаю вас. Дякую за службу. Слава. Дякую за службу. Вітаю вас. Юрій Вікторович, добре. Вітаю вас. Служу українському народу. Вітаю. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Шеврон 44-ї бригади артилерійської. Дякую вам. Дякую за службу. Майор, да, вітаю вас, бережіть себе. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую вам за службу. Служу народу України. Дякую. Павло, вітаю, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Вітаю, дякую за службу. Дякую. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую за службу. Служу народу України. Служу українському народу. Вікторе, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Сергій, вітаю вас. Тримайтесь. Служу українському народу. Дуже дякую. Вітаю. Дякую за службу. Служу українському народу. Ще раз бережіть себе і бажаю вам всього тільки найкращого, потужної перемоги для України. Слава Україні! Героям слава! 100%. Давно дуже приїжджу. Особливо на камеру, там якісь. Президент.